Увага! Оп! 47, 48. По двоє сноубордистів паралельно вступають у боротьбу на однакових трасах. Мають якнайшвидше спуститися до фінішу, огинаючи прапорці, не пропустивши жодного. Якщо атлет впав, однак не пролетів полотнище, то може продовжувати змагання. Він не може проїхати по флажку посередині або перепригнути прапор. Це вважається фол, і спортсмен отримує дискваліфікацію. Спершу учасники долають сито кваліфікації у слалом-гіганті. Сильніші потрапляють в 1/4, потім у малий фінал і врешті у вирішальний раунд. Кожен має по 2 спроби, аби приборкати борт. Він змодельований не для трюків, а заточений лише під швидкісний спуск. Цей сноуборд, він не має 2 сторін, ось, у нього тільки 1 сторона ніс, ось, а тут немає іншої сторони, ось, типу, вона настроєна тільки отак. Ось. А для чого це, як це допомагає? Це дає більшу швидкість, із-за того ніс сноуборда буде більше розганяти швидкість. Результати 2 заїздів додають і виводять підсумковий результат. Аби вдало виступити, недостатньо відточеної майстерності. Її слід підсилити ще й дисципліною. Часом доводиться обмежувати себе. Ми, наприклад, цілий тиждень ніякого нічого солодкого не їли. А хотілося, напевно? Та дуже хотілося. Як не хотілося, тренер не дозволяв. Ми все правильно харчувалися, як має бути. Народжених перемагати не зупиняють навіть травми. Я впала на схилі, а взяв трьома очі, бо я боєць. Хоч гіпс, але я все одно катаюсь. Не хочу давати просто своє перше місце. З рукою не дуже важко, якщо про неї забути, то ні. То схил не був дуже важкий, мені нормальний він був. Завершиться національна першість змаганнями серед юнаків та дівчат. Останній сноубордист фінішує в суботу. Марічка Кулачковська, Юрій Олійник, Західнет новини.